Далі говоримо з наступним спікером. У нас є на зв'язку Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Геращенко, вітання. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чи багато російських військових здаються в полон добровільно? От, наприклад, я бачила новину буквально вчора, коли ваш колега, радник голови МВС Віктор Андрусів, розповів історію російського солдата, який вирішив здатися в полон разом із танком. Таких випадків багато? Ні, зараз вони тільки почалися, тому що російські солдати і молодші офіцери, у них є безвихідь, тому що вони вже тут місяць, вони бачать, що вони роблять злі речі, вони бачать, що із них роблять військових злочинців, вони бачать, що їх керівництво їх покинуло на призволяще. Тому зараз це перший випадок, але ми думаємо, що його буде все більше і більше. А це правда, що цей танкіст, Міша, кажуть його звати, ну, принаймні так, так каже Андрусів, що він отримає 10 тисяч доларів, ну, за те, що він здався разом з танком, і може податися на громадянство, і до саме кінця так. війни саме так. Саме так. І ми будемо захищати таку людину для того, щоб такі люди, з російських солдат, їх було ще більше і більше. І ви якось їм розсилаєте смс-ки, дзвоните, закликаєте це робити? Так, є вчора певна, була так? розіслана смс. Так, вчора було розіслано смс багатьом російським солдатам, які можуть мати електронні мобільні пристрої, для того, щоб вони подумали про це. Ну, і ще в мене до вас є низка питань, які стосуються, ну, мабуть, вам їх, правильно вам їх в тому числі адресувати. От, наприклад, колеги з «Української правди», наші колеги-журналісти пишуть про деталі від'їзду братів Суркісів з України на початку війни. Вони вивезли більш ніж 17 мільйонів доларів, що, в принципі, не вони єдині, мабуть. Але цікаво, що вони виїхали 26 лютого, вивезли за собою родичів, зокрема, серед яких були і чоловіки призивного віку, а на той момент уже діяла заборона на від'їзд чоловіків призивного віку. І самі вони виїхали, не задекларувавши свою готівку на митниці. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що вони змогли поїхати, вивезти своїх родичів, гроші? І суспільство про це, зрештою, дізналося від журналістів? Ну, в мене немає інформації щодо митниці, так? Тому що Так, саме митниця так. повинна перевіряти такі факти, це треба адресувати питання туди. А ось що сталося з приводу того, що виїжджали діти або онуки, які були призовного терміну, то це буде питання до прикордонників. В тому випадку, якщо у них не було якихось документів, які підтверджують, що вони є інвалідами і не можуть бути придатними до військової служби. Ну, це питання вже якось ставиться прикордонникам? Може, є якесь розслідування? Ну, прямо зараз в мене немає такої інформації, от, але я поцікавлюся цим. Ну, це цікаво, тому що це не останні люди в країні. Один з них взагалі народний депутат, мають пряме безпосередню дотичність до клубу «Динамо», а де футболісти «Динамо», зараз ми знаємо випадки, коли йдуть в тероборону. Тому, звичайно, коли суркіси на третій день війни поїхали, вивезли родичів, очевидно, їм хтось допоміг виїхати, зокрема, і серед прикордонників. Ну, погодьтеся, інакше не могло бути. Я згоден. Тому я буду перевіряти це, і я абсолютно з вами згоден, що це морально, якщо людина повинна служити родині, вона не повинна виїжджати з країни. Це не те, щоб морально, хоча і морально, можливо, також. Ну, мораль – це мораль, але це незаконно було, і в першу незаконно, чергу. Да. Згоден з вами. Там. А скажіть, будь ласка, а є в нас якась статистика певна, можливо, скільки людей отак от незаконно з 24 лютого змогли покинути державу? Ну, розумієте, прямо зараз у мене під рукою такої статистики немає. Будь ласка, ви наступного разу попереджайте, які будуть питання. Я б запросив би ці питання, інформацію. Було б дуже цікаво для читачів та слухачів ефіру. Ми повернемося ще до цього питання, я впевнена. Просто це так, те, що суспільству, ну, так, важливо розумію, знати. Що буде, розумієте? Тому що я ж повинен бути готуватися до ефіру. Ви ж не сказали, яка тема. Я злюкиво озвучив ту цифру, яка в нас є. Просто ви ж не попередили про це. Знаєте, пане Геращенко, я відкриваю стрічку новин. Погодьтеся, зараз новини просто дуже швидко оновлюються. Те, що я бачу, ну, те добре, я й запитую. Наступного так. разу просто попереджаєте хоча б за півгодинки. Я даю повністю інформацію, тому що мене незручно перед слухачами. Я хотів би назвати ці цифри, але я не можу, тому що я не знав, що будуть такі питання. Добре, давайте я тоді вас спитаю те, що ви, мабуть, точно знаєте. Скільки, яка кількість взагалі вже російських полонених здалися в полон? Я знаю, ви часто публікуєте і відео в себе в телеграм-каналі. Про яку цифру можна говорити зараз? На сьогодні озвучено офіційною особою
пані Верещук, що це 10-500-80 полонених. А чи вже приїжджали їхні родичі в Україну їх забирати? Пам'ятаю, ви оголошували, що є така можливість на початку війни ще. На жаль, жодна мати не захотіла або не змогла приїхати до України. Були тисячі дзвінків. Ми пропонували всім матерям, рідним приїжджати до України, дати можливість поспілкуватися з їх синами, але всі настільки залякані пропагандою, як я розумію, що цього робити не хочуть. А також я бачу, що регулярно проводяться прес-конференції з військовополоненими, і я можу собі уявити, що велика частина з них вже взагалі не бажає повертатися в Росію, навіть коли війна закінчиться. Яка їх чекає доля після війни? Я навіть чула від пана Єніна про те, що вони будуть дотичні до відбудови України. Що тут можете розповісти? Можу сказати, що ті полонені, які захочуть залишитися в Україні, розуміючи, що в Росії є ненависний для людства режим, то ми будемо давати їм можливість, щоб вони жили тут, тому що вони ж при умові, якщо вони не зробили якихось злих речей проти нашої країни. І вони будуть відбудовувати, вони будуть дотичні до відбудови, вони будуть працювати, що вони будуть робити? Ну, якщо буде таке рішення держави, використання полонених для того, щоб вони відбудували державу, то так. Але можу вам сказати, що нам треба ще використовувати полонених для обміну на наших полонених, тому що наші хлопці ж також бувають оточені, також опиняються у полоні. Так, от був випадок, коли аж 9 солдатів-строковиків поміняли на мера. І, до речі, оці викрадення мерів і селищних там голів ОТГ, я так розумію, що це вже якась певна тактика російських військових, так? Системно викрадати саме мерів. Так, це питання залякування тих осіб, тих мерів сміливих, які не хочуть і не будуть сприймати російську агресію. Одного такого мера ми вже повернули на територію України, це мер Мелітополя Іван Федорів. І, наскільки я знаю, жоден мер України досі не пішов і не піде на співпрацю з цими покидьками. От якраз остання новина. Я бачу, що російські окупанти викрали гендиректора Херсонського обласного муздрамтеатру, президента Міжнародного театрального фестивалю Мельпомена Таврії. Скажіть, будь ласка, коли вони викрадають мерів, на що вони сподіваються? Що цей мер має зробити? Мало ж просто, щоб мер на камеру сказав, що так, я визнаю російську владу. В Україні ж є цілий ряд процедур, коли мають зібратися депутати, за щось там проголосувати. Але коли вони просто викрадають мерів, яка мета таких дій? Мета зрозуміла. Переломити ситуацію на свій рахунок і зробити так, щоб залякані мери України зверталися до громадян і казали, що треба підкорятися волі окупантів. Але жоден мер цього не зробив. І я сподіваюся, що й не зробить. Яка зараз ситуація в Чернігові, якщо вам відомо? Це те місто, про яке я сьогодні, в першу чергу, прочитала новини і бачу, що там зруйнований міст. І ситуація, як так виглядає з новин, наближається до тої, що ми бачимо в Маріуполі. Чи це не так можливо? Можливо, ви щось знаєте більше? Ну, сьогодні зранку літак окупантів розбив останній міст, який давав можливість вільно, умовно вільно доїжджати до Києва. Це міст через річку Десна. До речі, відбудова цього моста буде коштувати не одну сотню мільйонів доларів, і ми будемо отримувати з репарації з цих покидьків. Але так, я сьогодні на телебаченні сказав, що це найскладніша ситуація на сьогодні після Маріуполя, це Чернігів. Що там відбувається? Ну, це місто, яке вже місяць знаходиться фактично в оточенні, полуоточенні. А сьогодні, ще раз кажу, обірвалася остання сухопутна ділянка, по якій можна було ще вирватися з міста. Тобто більше можливостей виїхати з міста немає взагалі? Якщо вони є, то мені про це невідомо. Я думаю, що тут треба брати коментарі у військової цивільної адміністрації, у мера міста. Я спілкувався з головою військової адміністрації, паном Чаусом сьогодні, з паном Матрошенковим. Ситуація дуже погіршилася після того, як був розрушений міст. І ще одне у мене таке питання до вас. Скажіть, будь ласка, як надалі оцінюється перспектива
офіційного вступу у війну Білорусі? І яка ситуація у зв'язку з цим в регіонах, зокрема Житомирщина, Волинь? Ну, на цей час Лукашенко обманював Путіна і продовжував обманювати, тому що він був зобов'язаний за їхніми домовленостями вже давно вступити в війну, нападати на Рівненщину, Житомирщину, на Волинь і з кінцевою метою переробити наші зв'язки з Європейським Союзом. Але він розуміє, що армія слабка, що в цілому війна Путіна вже програна, тому що спочатку ж Путін казав Лукашенко, що ми тут за 3 дні оточимо Київ, влада здасться і все буде добре, і ми переможемо. Да? А зараз він бачить, що це затяжна війна, в якій вони вже програли. Тому він обманює Путіна і наступає. Але якщо все ж таки Путін його переламає, то думаю, що солдатів Лукашенка вони будуть просто кидати зброю. Якщо у росіян немає ніякої мотивації воювати, то у білорусів тим паче. До речі, зараз наші кібервійська ведуть величезну роботу вже місяць в Білорусі, для того, щоб жінки не давали можливості своїм чоловікам йти на цю безглузду війну, щоб білоруські військові бачили максимально колони розбомбленої техніки, трупи росіян, щоб в них не було жодного бажання наступати на Україну. А в них його і немає, до речі. Лукашенко, як мені казали, навіть розуміє, що якщо він надасть наказ наступати на Україну, то він просто може бути невиконаним. Там же зараз оця так звана рейкова війна триває, так, коли білоруси пошкоджують залізницю, російську техніку в Білорусі. І ці білоруси, які сміливі, вони йдуть на те, щоб пошкоджувати транспортну інфраструктуру, не дивлячись на те, що за це передбачено по 10-15 років позбавлення волі Білорусі. Ми дякуємо всім сміливим білорусам, які йдуть і допомагають нам. Дякую вам дуже за ваш коментар, Дякую. Антон Геращенко, да. радник міністра.